сьогодні до нашої студії завітала відомий у нашому місті та й поза межами нашого міста флорист Вікторія Халілова. Вітаємо тебе, Віка. Доброе утро вам всім, друзі. Ми знаємо, і я думаю, для наших телеглядачів не секрет, що приклад Вікторії Халілової є для багатьох жінок дійсно таким топовим, тому що ти показала, як із маленької мрії створити свій бізнес, як її здійснити. Але зараз я пропоную повернутися на декілька років назад про те, коли ти тільки почала свою любов до квітів, почала вивчати флористику. Чи знала ти вже тоді, що в тебе буде свій бізнес і мрія в тебе буде приносити свій якийсь прибуток? Я с каждым днем все как бы себе в голове прокручивала. Как бы я вот смогла бы вот поступить, и как бы у меня получилось. И мечтала об этом, мечта росла, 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 росла. Я каждый день что-то просчитывала для себя, мне было очень интересно. И вот моя мечта сбылась. Вот я захотела, и у меня получилось. А ось чому ти обрала саме флористику? Чому саме квіти? Ну, по образованию я дизайнер одежды. И никогда не думала, что в моей жизни случится такое, что я стану дизайнером-флористом. Так вот получилось, вот видно, сошли звезды, и цветы – это прекрасно, это просто, ну, это творчество, где ты ощущаешь себя тоже женщиной, и где ты умеешь красиво что-то делать, создавать красоту. И как бы показывать людям, что ты умеешь, и доставлять удовольствие в этом плане. И мне это очень нравится, поэтому вот так вот. Сьогодні день жіночої емансипації, і ось хочеться у тебе запитати, чи важко у сучасному суспільстві жінці бути дійсно серйозною бізнес-партнером, щоб її партнери-чоловіки сприймали на рівні? Ну, когда женщина уверена в себе, она идет уверенно с целью и в этом разбирается, как бы есть какой-то толк, будет все ровно и хорошо. А ось чи є такі бізнес-партнери, чи, можливо, конкуренти, чоловіки, які є нетактовними, тому що, не дивлячись на те, що жіноча емансипація є, все рівно, не дивлячись на стать, хочеться якоїсь тактовності у стосунках ділових, хочеться, щоб і з повагою ставились навіть конкуренти. Навіть більше хочеться поваги від конкурентів. Ну, я вот, даже если говорить о конкурентах, отношусь к каждому с уважением. С уважением, потому что у меня такое воспитание. А то, что делают другие конкуренты, я смотрю на это просто и даю понять, что, пожалуйста, быть примером, пожалуйста, относитесь друг к другу с пониманием. Розкажи нам, будь ласка, про твій секрет, як із маленької мрії створити дійсно свою справу, яка приносить прибуток, яка дійсно робить щасливою людину. Во-первых, нужно очень стараться. Этого очень нужно хотеть, желать. Не забывать о том, что нужно еще терпение какое-то, стремление, сила даже какая-то. І от жити цим потрібно. Коли цим живеш, тоді все дуже виходить здорово. На своєму шляху до власної справи ти працювала з різними роботодавцями, да. Поміняла декілька місць роботи. І ось чи пам'ятаєш той день, коли ти прокинулась і вирішила, що все, досить працювати на когось, я хочу сама бути собі хазяїном? У меня как бы это была осень, почему-то у меня каждый раз осенью происходят какие-то изменения. Я вот осенью точно утвердила для себя все. И дала себе такую вот заметочку и задание. У меня есть полгода, но я открылась немножечко раньше. То есть я успела, я вот создала, вот я решила все. У меня будет студия. Я вот, у меня все получилось. Ти мама дорослої доньки, у твоїх соцмережах ми бачили фото твоєї випускниці, як ви готувалися до останнього дзвоника. І ось нам цікаво, чи виховуєш ти у своїй доньці такі ж лідерські якості, чи, можливо, вона чимось же навіть може перевершити свою маму? Вот я хочу сказати, що у моєї дочери є таке качество, вона сильна своїм духом, вона лідирує і в школі. Она ведет друзей за собой, к ней прислушиваются друзья.
И мы не только с ней, как мама с дочкой, как и подружки, мы можем общаться и говорить, и давать друг другу советы. Даже иногда я прислушиваюсь к ее советам, то, что очень важно для меня и для нее. И никогда я не навязываю свои какие-то страхи. Вот не получится, значит, это в жизни не делай. Я хочу, чтобы она все попробовала, все смогла, и у нее все было хорошо. А ось ще було у тебе колись таке, що вже стан відчаю, все наврило, нічого не виходить, хочеться опустити руки? Такой наступает момент, наверное, у каждого человека, но я просто вот стараюсь дать себе 5 минут, все, мы решаем по-новому, закрываем эти вопросы, и мы опять растем, и поднимаем все настроения, и решаем, чтобы все было хорошо. Кажуть за стереотипами, що жінка – це слабка стать, про те, що жінкам варто займатися мистецтвом, чимось таким легким, а ось важким, таким як економіка, таким як фінанси, бюджет – це вже справа чоловіча. Але ось ти доводиш про те, що ти одночасно можеш займатися і чимось красивим, да, надихати, але і тримаєш свій бізнес у такій, знаєш, залізній руці. Чи важко ось так самі розбиратися в усьому і у чому, можливо, лайфхак якийсь розбиратися і в красі, і в бізнесі? Нужно проходить спеціальні тренінги, де правильні люди всьому цьому обучають, де ти можеш сопоставити і творчество, і якусь навіть бухгалтерію, і йти на правильному пути. Проходиш всі ці знання і кожен раз обучаєшся новому у нужних спеціалістів, і все йде красиво. А ось ти гуманітарій чи полюбляєш більше точні науки? Наверное, гуманитарий. Ось мені як гуманітарію цифри – це просто щось ахтунг. І цифри я не люблю. А ось як ти подружилася з цифрами? Може, для мене зробиш якусь пораду? От як би просто необхідно, треба, чи потрібно, скоріше всього. І від цього нікуди не діться. І воно все дається. От раніше, там, якщо брати, там, здвинутися на 20 років, думаєш, ну, як? А потім воно со временем, кажеться, це все дуже легко. На самом деле. Для успішної жінки головне – це самовдосконалення. Да. Як ти займаєшся збільшенням власного рівня? Постоянно обучаюсь чому-то. Стараюсь, щоб мене окружали люди позитивні і теж умні. Це совети, розмови, спілкування з людьми. Правильне общество, тобто, воно дає чоловіку рости. Скажи нам також, будь ласка, як зараз, коли ти вже дійсно зайняла свою ланку у нашому місті, бізнес-ланку, коли ти вже дійсно наряду з минулими своїми роботодавцями можеш сказати, що ти з ними на рівні і ти для них вже спроможна вийти на конкуренцію, як зараз себе відчуваєш? Ну, я чоловік в цьому плані скромний, я скажу так. Я училась, учусь и буду учиться. Нет такого человека, который все, я мега-звезда, у нас самый лучший бизнес. Всему нужно учиться, каждому человеку, поэтому нужно расти и расти. Никакой не может быть конкуренции. Мы должны... Кстати, конкуренция помогает человеку возрастать. А щодо того, як багато хто з людей каже, що конкуренція зараз залишається у минулому, така, знаєш, сувора, коли людина людині вовк. Зараз конкуренція більш дружня, коли людина навчається у свого конкурента і більш партнерська. Чи є така конкуренція у Миколаєві? Ну, допустим, я спілкуюся з двома бізнесменами, які також тримають такі ж компанії, як у мене. Ми в прекрасних відносинах. Мы где-то советуемся, даже по какой-то бухгалтерии, консультируемся друг друга. Это нам ничего не мешает. Как бы, и я считаю, что это вполне это здоровая, меняемая конкуренция. Тобто для успешной жінки не соромно запитати пораду? Я этого не стесняюсь. Віка, хочеться зараз вже наостанок від тебе декілька порад для наших телеглядачок, які, можливо, також мають свою маленьку мрію і думають, що її реалізація – це щось неймовірне. Поділись, будь ласка, що їй варто зробити для того, щоб їхня мрія здійснилась? Я хочу сказати, що не стойте на місці, розвивайтесь, ведь розвиття, воно как бы нас робить більш совершенним. Любіть себе. Окружайте себя правильными людьми и стремитесь. То есть стремление – это вот то, что дает человеку расти и развиваться. Дякую тобі. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітала успішна бізнес-леді, флорист Вікторія Халілова. Вона поділилась власною секретом успіха.